Цикломен Коськи – рослина червонокнижна. Насолодитися його красою можна в ботанічному саду ДНУ. Та опинилася квітка тут дивним чином. Її привезли до Дніпра на продаж браконьєри з Криму. На залізничному вокзалі турбини з цикломеном помітили студенти та викликали поліцію. Квітку вилучили, відправили до ботанічного саду. Тут вона і прижилася. Таких червонокнижних рослин тут не один десяток. Якщо вже брати загальносвітовий перелік, у нас їх може бути близько 100. Тобто є ті види, які охороняються в інших країнах світу, наприклад, в тому ж Китаї, наприклад, в тій ж самій Європі, відповідно, десь в Канаді, там в Сполучених Штатах Америки. Насправді ми охороняємо не тільки ті види, які занесені в Червону книгу України, ми охороняємо також ті види, які занесені до червоного переліку всього світу. У Червоній книзі Дніпропетровської області 450 видів рослин. Серед них зникаючі, рідкісні та ті, які вже давно не зустрічаються, кажуть дослідники. Тож раз у 10 років книга потребує оновлення. Пройшло 10 років, багато види, які раніше були рідкі, які, може бути, більш-менш звичні, стали рідкими. А ті, які були рідкі, може, взагалі зникли. Це потрібно відслежувати постійно, для того, щоб підтримувати і рекомендувати їх охорону, для того, щоб підтримувати рівень біорозноманіття. Тварин у Червоній книзі регіону 425 видів, та зоологи переконані, це не остаточна цифра. Останні дослідження показують, кількість червонокнижних тварин збільшиться в 1,5 рази. Обновление Красной книги – это только завершающий этап исследований. На протяжении последних 2-3 десятилетий кафедра сотрудники кафедры, это 10 человек, проводили исследования по всей территории области. Это каждодневный сбор данных, это для мелких животных установка почвенных ловушек, это для крупных животных учет визуальный, более 20 методик только по беспозвоночным животным. На Дніпропетровщині загалом 13 тисяч видів фауни та 2 тисячі флори. З них під загрозою понад 10%. Та в центрі уваги вчених не тільки рідкісні і зникаючі види. На популяції розмаїті позначається зміна клімату, тож на території області з'являються нові рослини і тварини. Цієї весни, після закінчення сезону полювання, відбувалась таксація, перерахунок мисливських тварин. І наші мисливці нам надали інформацію, що до нас вже прийшов з Середньої Азії таких хижак, як шакал. Раніше їх у нас не було взагалі. Червону книгу Дніпропетровської області написали у 2011 році. Наразі над її оновленням працює спеціальна робоча група, до якої увійшли науковці та вчені регіону. Олександра Фільден, із Крикус, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».